Громадська організація «Команда розвитку», яку створили 2 роки тому у селах Визирської ОТГ, протягом усіх місяців карантину, щодня тим чи іншим шляхом надавала допомогу жителям громади, розповідає депутат районної ради, член «Команди розвитку» Віталій Кутетеладзе. Члени «Команди розвитку», особливо в період карантину, хоча ми розуміємо, да, що в період карантину не можна виходити на вулицю, нас ніхто не заставляв, але ми зрозуміли, що є люди пожилі, яким потрібна допомога. Віталій Кутетеладзе на протязі всієї своєї депутатської діяльності регулярно проводить особистий прийом жителів Визирки. Будучи співзасновником благодійного фонду імені Олексія Ставніцера, він наочно знайомий з людьми, які звертаються за допомогою. Є люди, у которых є родственники молоді, вони їх підтримують, розумієте? Для цього їм не потрібна така допомога. А вот есть люди, которым такая помощь нужна, и мы использовали наш опыт, мы наработали уже, мы знаем этих людей, мы знаем, кому реально кто нуждается, что нужно. Соответственно, были приобретены, опять же, за счет благотворительного фонда Ставницера и средства, и продуктовые наборы, антисептики, и были розданы людям. Это делали члены команды розвитку, это делали депутаты на своей улице, понимаете? Очень легко работать, когда есть депутат от улицы, и он знает на своей улице каждый дом. Влітку 2019 року у Визирській громаді, в яку об'єдналися 11 сіл, відбулися вибори. Тоді команда розвитку підтримала своїх кандидатів у депутати сільської ради та на посаду сільського голови. Попри сильне протистояння з боку корупційних сил, члени команди розвитку отримали великий кредит довіри від жителів громади та сьогодні представлені більшістю у Визирській сільраді. Села громади за останні 5 років вперше прийшов мир та злагода між людьми. А головне, почалася масштабна робота щодо поліпшення стану місцевої інфраструктури. Ремонтуються дороги, відновлюється освітлення, проводиться благоустрій шкіл, амбулаторій, дитячих садів, розповідає Віталій Кутетеладзе. Ми нікого не зганяємо, ми нікого насильно не заставляємо к себе приходити. Мы, вот приходят люди, говорят, мы хотим, вот мы спортсмены, мы хотим заниматься спортом. Ребят, приходите к нам, в нашу громадскую организацию, выступайте, отстаивайте свою точку зрения, показывайте, что ваш проект, он действительно заслуживает внимания. И тогда мы идем навстречу и предоставляем какие-то фонды, какое-то обеспечение. Понятно, что без денег сложно что-то сделать, понимаете, кроме как там провести субботник. У період карантину така командна робота, коли сільрада, депутати та місцева громадська організація працюють як єдине ціле, дає свої вагомі результати. Через відділ соціального захисту населення Визирської сільради та благодійний фонд імені Олексія Ставніцера, який створили засновники транспортного вузла ТІС, були складені списки жителів громади, які потребують на допомогу під час карантину. Фонд закуповував харчові продукти та товари першої необхідності. Члени команди розвитку фасували все по пакетах, а депутати по вулицях розносили пакети тим, хто потребував допомоги. І така робота проводилася регулярно. Другий напрямок діяльності – закупівля масок, рукавичок і дезінфекторів для амбулаторій та ФАПів. Причому не тільки для Визирської громади, а й для всіх сільрад, які входять до територіального округу депутата обласної ради Олега Кутетеладзе, який є співзасновником благодійного фонду імені Олексія Ставніцера. Третій напрямок діяльності – це надання матеріальної допомоги людям на лікування, яку фонд забезпечував, попри те, що всі його приймальні були закриті на період карантину, розповідає Світлана Дідовадюк, депутат Визирської сільради від команди розвитку. Саме в цей період наші депутати самі приходили до громадян, брали необхідні документи і передавали до благодійного фонду. Члени благодійного фонду також у зв'язку з телефонними дзвінками ми намагалися заїхати до всіх, хто потребував цей час допомоги, і забрати документи для подальшого надання матеріальної допомоги. Також ясна річ, що в цей період до нас багато зверталось людей, яким треба були гроші на поховання, тому що все ж таки в цей час люди помирали у зв'язку із віком, у зв'язку із іншими хворобами.
Своєчасна допомога інколи може врятувати життя, вважають депутати сільради, багато з яких є членами громадської організації «Команда розвитку». Особливо, коли є можливість виділити людям гроші з різних джерел, передаючи запити від них і в сільраду, і в благодійний фонд, розповідає депутат Визирської сільради від «Команди розвитку» Наталія Кириченко. Під час карантину до мене звернулося 3 людини, 2 з них – це пенсіонери, одна одинока жителька вулиці. Вони просили допомогу на лікування, а третя жителька – це людина, яка отримала травму і перебувала на довготривалому лікуванні. Зараз їй необхідна достатньо серйозна реабілітація. І дуже радує, що саме їй перший вже допомога надана, вже і сільська рада вручила їй кошти, я знаю, і фонд Ставніцера теж ми її завезли прямо додому і вручили кошти. Значущою під час карантину була і робота соціальних магазинів та аптек в селах Визирка та Першотравневе, які відкрили для забезпечення продуктами та ліками жителів сіл Визирської громади засновники транспортного вузла ТІС. У період ізоляції, коли автобусне сполучення з містом було призупинене, для багатьох селян це була єдина можливість безпечно купувати необхідні продукти за доступними цінами, розповідає депутат районної ради Віталій Кутетиладзе. Продовольствие туда завозилось, конечно, быстро раскупалось, но, тем не менее, не нужно никуда ехать. Это все на месте, свежее можно здесь приобрести. И мы, таким образом, работая с этими магазинами, опять же, мы имеем возможность быстро реагировать на какие-то сиюминутные потребности жителей конкретной улицы. Потому что, как бы, что бы кто ни говорил, все сводится к простому. Идет от дома к громаде. То есть дом, улица, село, громада. І таким образом от ми в цій зв'язці працюємо. Сьогодні, коли карантин повільно переходить у адаптивний формат, робота благодійного фонду та команди розвитку триває. На порядку денному – надання необхідної допомоги дитячим садкам сільрад. Держава дозволила відкривати дошкільні установи, але є ряд вимог щодо наявності медичних пов'язок, рукавичок, дезінфікуючих засобів, а головне – безконтактних термометрів, розповідає Любов Кужба, завідувачка Новомиколаївського ДНЗ «Ромашка». У нас було все, крім термометра. А зараз ми дуже вам дякуємо за термометр, щоб ми приймали. Я сподіваюся, що ми будемо приймати вже дітей. Так що, спасіба вам. Цього разу благодійний фонд імені Олексія Ставніцера передав витратні матеріали та термометри дошкільним закладам Новомиколаївської сільради. У дитячому садку села Олександрівка лише одна група – різновікова, тому що відвідує дошкільний заклад всього 21 дитина. До карантину тут відвідування дитячого садка було 100%. Гарне різноманітне харчування та потрібні навчальні програми забезпечити своїй дитині може не кожен житель Олександрівки. Тому малюків сюди водять як у санаторій, визнає його завідувачка Ксенія Приймак. У нас в основному всі ходили, тому що в нас маленьке, маленьке кількість дітей, і всі, якби діти рідко коли боліли, розумієте, у нас це... Даже некоторые там с города могли привезти, там на лето отправить в садочек, чтобы дитина как бы тут была хорошего, так и догляд хороший сильно. Как бы. Новомиколаївська сільрада має невеликий бюджет, але і при таких доходах у 2020 році знайшла можливість модернізувати систему опалення у дитячому садку «Ромашка». Тут також були закуплені всі необхідні витратні матеріали для відкриття дитячих садків, розповідає новомиколаївський сільський голова Віталій Мороз. І тут ми зіткнулися з такою проблемою відсутністю дистанційних термометрів безконтактних для виміряння температури діткам згідно постанови Кабінету міністрів. І ця така напружена ситуація з цим медичним обладнанням. Ми звернулися до депутата Одеської обласної ради Кутатиладзе Олега Джумберовича і відразу знайшли і розуміння, і підтримку. Сьогодні Визирська ОТГ вже входить до п'ятірки найуспішніших громад країни. Цьому сприяє й те, що витрати бюджетних коштів строго контролюють депутати сільради та члени громадської організації «Команда розвитку». Тетяна Казак є депутатом Визирської сільради і головою правління громадської організації «Команда розвитку». Вона пояснила, в чому різниця між цими видами суспільної діяльності.
Якщо депутат сільської ради, він за своїми положеннями виконує свої обов'язки, то член команди розвитку – це його покликання, він робить це зі своєї волі, а не то, що він є з депутатом. Тому що в депутата є свої обов'язки, депутатські обов'язки, які повинен виконувати депутат. А член команди розвитку, він витрачає свій особистий час, і він хоче допомагати людям самовільно, без ніяких посадових обов'язків. Також Тетяна Казак запросила жителів сіл Визирської сільради поповнювати ряди членів команди розвитку, щоб разом працювати на благо рідного краю.